Одним із найважливіших установ Америки є університети, які тут подекуди старіші за самі Сполучені Штати і потрапити до яких мріють десятки тисяч талантів з усього світу, а вдається лише найкращим з найкращих. На деяких з них тримаються цілі регіони, і вони виглядають мов Гогвартс посеред американського занепаду. І що найдивовижніше, Україна в деяких з них здавна займає особливе місце. Щоб ви просто розуміли, ось це рукопис Григорія Сковороди. Це набагато більше, ніж просто навчальні заклади. Наприклад, існує легенда, що в їхніх таємних братерствах здавна вирішується доля США і, відповідно, всього світу. І у цьому відео ми дослідимо два найвизначніших для всієї Америки університета. Через них пройшли 13 президентів і безліч видатних вчених, акторів та бізнесменів. І про перший з них ви, скоріш за все, неодноразово чули. Unfortunately, we only hire from Harvard. From Harvard. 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 I'm a bum. But bear in mind, I'm a Harvard bum. Harvard University. Та моє знайомство з цією легендарною установою почалося не з самого університету, а з клубу, де гарвардчани збираються на урочисті вечері, якісь зустрічі чи презентації, або просто трохи попрацювати чи подивитись матчі університетських команд у власному ж гарвардському пабі. До речі, цікаво те, що найбільш визначним гарвардським спортом є не футбол чи баскетбол, а веслування, яке є набагато цікавішим та складнішим, ніж я думав, та про це пізніше. А в цьому гарвардському клубі все прям дихає традиціями, гордістю за свою альма-матер та, звісно ж, ексклюзивністю. Воно виглядає, мов якась така суперелітна закрита студентська спільнота, щоб потрапити до якої треба пройти низку принизливих випробувань. Принаймні, так я це бачив у різних американських фільмах. Та, щоб мати можливість заскочити на кавалінчик до цього клубу, треба зробити одну просту річ – вступити до одного з найбажаніших та найвідоміших вишів світу. І сюди ми приїхали, власне, із групою його потенційних абітурієнтів. Дівчата в нас всі з різних міст. 5 з них втратили тата, їх були військовослужбовцями, а у однієї цивільна особа. Це 6 талановитих дівчат, які приїхали до Америки з фондом «Діти героїв», аби відвідати декілька топових американських вишів. І їхня подорож співпала з моїм бажанням пофільмувати щось про ці місця. Власне, у попередньому відео ми з ними разом відвідували MIT. Ну і, звісно, сама місія фонду є надзвичайно важливою і, на жаль, актуальною. Ми дуже хочемо, щоб діти, які втратили батьків, не дивлячись на всі обставини, щоб вони все одно продовжували вірити в себе і розуміти, що є люди, які їх підтримують в різних напрямках їх життя. Фонд допомагає дітям, які втратили батьків через війну, із абсолютно різними питаннями та, насамперед, вищою освітою. Один із співзасновників фонду, Ден, свого часу теж закінчив Гарвард і поставив собі за ціль створити програму, яка дозволятиме вступати не тільки до українських вишів. Моя особиста мета, щоб декілька відсотків наших підопічних дітей було прийнято в найкращі університети планети, ну і бажано в Гарвард. Саме задля цього ми приїхали сюди, щоб розуміти підводні камені, на що варто звернути свою увагу і що варто готувати задля того, щоб в них вийшло вступити. В тому елітному клубі, власне, і сталася перша зустріч із перевертання камінців. І поки дівчата спілкуються із експертами в цій галузі, поговоримо, власне, про сам Гарвард. Отже, це найстаріший навчальний заклад Америки, заснований ще в 1636-му, коли навіть ідеї Сполучених Штатів ще не існувало. Спершу невеличкий коледж для підготовки духовенства, який з роками набував престижу і в якому в усі епохи вчилися видатні діячі з різних сфер. Був там, наприклад, Семюел Адамс, один із головних рушіїв американської революції. Були там аж 8 президентів США і були, але не закінчили, Марк Цукерберг та Білл Гейтс, була акторка Наталі Портман
і найбільш мемний астрофізик світу Ніл Деграс Тайсон. І зараз це один з головних світових центрів науки і освіти, що займає величезну територію одразу в двох містах. В Бостоні, наприклад, Гарвардська бізнес-школа, а основний кампус знаходиться у Кембриджі. І це як своє окреме місто у місті, зі своїми службами, своїм громадським транспортом і взагалі усім, щоб бути майже автономними. І, як і будь-яка поважна адміністративна одиниця, Гарвардський кампус починається із брами, яка називається Джонстон Гейт і є одним із головних символів. Коли цю браму збудували, то вона настільки сподобалася адміністрації міста, що її зробили важливою архітектурною пам'яткою, і нічого неможливо було будувати навколо без підтвердження від, власне, міської адміністрації, навіть самому університету. Тому найдорожча за вартістю квадратного метра будівля на території кампусу – це маленька будка, в якій сидять охоронці, тому що вона, відповідно, найближча до цієї брами. І тут існує повір'я, що через них студент може пройти лише двічі, коли вступає і, відповідно, коли випускається. І той, хто зробить це більше разів, буде проклятий навіки. Такий от науковий підхід. Найзнаменитіша статуя на території кампусу, що підписана як Джон Гарвард, засновник, називається також статуєю трьох неправд. Перша неправда – це те, що Джон Гарвард, власне, це не засновник університету, а благодійник, який після заснування університету в 1936-му за пару років надав йому купу бабла та пожертвував всю бібліотеку. Університет від цього так зрадів, що перейменувався на його честь. Друга неправда – це, власне, рік, там вказано 1938, а Гарвард заснували у 36-му. Ну і третє – це те, що, власне, зображений там не сам Гарвард, тому що його портрета ніде немає, а це якийсь чи то студент, чи якийсь інший діяч цієї інституції. Взагалі ходити з екскурсією історичними цікавинками кампусу можна не один день, бо за майже 4 століття існування кожна дверна ручка тут обросла історією, а сам кампус поступово доповнювався і змінювався. Як кажуть місцеві, у Гарварді доволі очевидна диверсифікація архітектури. Якщо це щось гарне з червоної цегли, то це щось старе 17-18 сторіччя. А якщо це щось ось таке, то це сторіччя 20-те. Та насправді ця будівля наукового центру є скоріше виключенням, бо здебільшого гарвардські володіння виглядають дуже однорідно, консервативно і елегантно. Усі ці корпуси з червоної цегли, але з сучасними елементами навколо, їхній легендарний стадіон, який нагадує Колізей, стара університетська церква, з якої, власне, починався Гарвард, і, наприклад, ось ця споруда, яка чимось нагадує Чернівецький університет на мінімалках. Всередині знаходиться меморіальна зала і, мабуть, найпотужніша столовка усієї Бостонщини. This is it, you guys, the Harvard Dining Hall. До неї вдалося заскочити на Каволін за допомогою гарвардських студентів, але через певні гарвардські правила особливо порозгулювати з камерою, підзнімаючи інтер'єри, не вдалося. Тому доведеться обійтися картинками з інтернету. Дуже файне оздоблення, майже так само гарно, як у столовці Оксфорда. Там я теж був, про це було відео, яке ви можете подивитися за посиланням у описі. До речі, що стосується правил фільмування. З 70-х років Гарвард заборонив будь-які зйомки комерційного кіно на своїй території, щоб не заважати процесу навчання. Тому усі фільми, дії яких відбуваються на кампусі, знімаються де-інде у плюс-мінус схожих локаціях. До прикладу, відповідні сцени знаменитої фінчерівської соціальної мережі знімалися на кампусі університету Джона Хопкінса у місті Балтімор. Така от магія кіно. У блогерів цих заборон набагато менше, тому запевняю вас, у мене всі локації автентичні. І головна локація майже будь-якого університету – це його бібліотека. І Гарвардська є однією з найстаріших та найбагатших в Америці. Її поточний головний корпус збудований у 1915-му і названий на честь Гаррі Вайднера, студента, що загинув на Титаніку, а його мати була головною меценаткою цього будівництва. І ця споруда вражає не менше за Бостонську муніципальну бібліотеку. Масштаби, дуже подібна арочна конструкція читальної зали і безліч кімнат, які вже ледь вміщують усю колекцію. І з цим пов'язана головна конструктивна особливість цієї споруди. Гарвард не має дозволу добудовувати приміщення до бібліотек, щоб зберігати там колекцію, яка постійно поповнюється. Тому
Єдине, що вони можуть робити, це розширюватись вниз. І під цією бібліотекою знаходяться 5 підземних рівнів, в яких зберігаються різні цінні експонати. Але найцікавіші експонати особисто для нас знаходяться у сусідній Хоутонській бібліотеці. В підземеллі цього окремого корпусу під особливим наглядом та у спеціальних умовах зберігаються такі екземпляри, як, наприклад, рукописи Шекспіра та різні рідкісні видання Біблії, до яких за запитом навіть можна отримати доступ. Під наш же візит вони підготували колекцію українських видань, що здебільшого були придбані або привезені українською діаспорою та передані сюди на зберігання. Частина – це старі журнали часів Радянського Союзу, щось фундаментальні твори української літератури, що були надруковані в часи до Емського указу під суворою імперською цензурою. Та є тут і набагато більш унікальні речі, можна сказати, справжні скарби. Як, наприклад, оригінал одного з указів, що був виданий Іваном Мазепою у 1695 році. Але найбільше мій слобожанський погляд вразив примірник, що був виставлений по сусідству. Щоб ви просто розуміли, ось це рукопис Григорія Сковороди. Я не думав, що взагалі таке можна побачити десь наживо, і тим паче отак от взяти і погортати. І, звісно ж, не думав, що я колись це зроблю ось у одній з бібліотек Гарварда. Конкретно цей рукопис доволі складно читати, адже він написаний одразу 3 мовами – церковнослов'янською, староукраїнською та латиною. І, як розповіли знавці, рукописи Сковороди мають надзвичайну цінність, адже більшість їх втрачено або збереглися лише у копіях, що переписані його учнями. Аудієнцію з цими капсулами часу організував пан Богдан Токарський, дослідник і літературознавець, що працює у Гарварді на посаді асистента професора, викладає українську літературу та спеціалізується на творчості Василя Стуса. І одним з найбільших відкриттів для мене було те, що вивчення українського у самому Гарварді – це не якийсь нещодавній тренд, а справжня, можна сказати, історична традиція. Зокрема, в цій не дуже гарвардській на вигляд хаті знаходиться Український науковий інститут Гарвардського університету, провідний центр вивчення України у Північній Америці, який функціонує вже понад 50 років. Він займається науковими дослідженнями, видавництвом, популяризацією та, звісно ж, викладанням української історії, мови та культури. І найбільше мене здивувало те, що існування такої установи в межах Гарварда – це майже безпрецедентний випадок. Ми відносно унікальні в тому розумінні, що ми є центр, присвячений одній конкретно країні. Є такий центр, присвячений Японії, Кореї, Україні. Можливо, я пропускаю, але більшість центрів є не фокусовані на одній країні, а регіональні. Наприклад, є Європейський центр, є центр Росії і Євразії, є центр Близького Сходу, є центр Jewish Studies єврейських студій, тобто він буде подібний до нашого, але фактично ми є меншість, більшість центрів все-таки охоплюють більше, ніж одну країну. І на сьогодні поза межами України залишаються настільки розвинутих тільки 2 центри. Це Гарвард і Канадський інститут українських студій в Альберті. Професор Сергій Плохій – справжня, можна сказати, рок-зірка сучасного історієзнавства. Його книга «Брама Європи» є однією з ключових робіт, що допомагає Заходу побачити Україну як самостійну цивілізацію із тисячолітньою історією і зрозуміти витоки теперішніх подій. В кінці червня 25-го року закінчилася його 12-річна каденція на посаді директора Українського наукового інституту. І мати можливість зустрітись з ним було великою вдачею і натхненням для дівчат, які ставили йому безліч питань про історію та його поточні роботи. Те, про що я читаю, я зараз намагаюся зрозуміти, наскільки те, що сталося в Україні, відмінне чи подібне до того, що сталося в Польщі в 89-му році. Ми ж з ним обговорювали історію появи цього інституту і визначну роль, яку тут зіграла українська діаспора. Для створення інституту і цих так званих кафедр, фактично професорських позицій, це були пожертви з громади. Не урядове фінансування, але пожертви з громади. Що стало причиною, окрім, звісно, ініціативи громади, того, що Гарвард на це пішов і от що існує саме українська
така історія? Ну, це дуже добре питання, бо не досить мати гроші. Гарвард може брати гроші або не брати гроші. Дуже важливим була робота засновників інституту. Професор Омелян Пріцак, він був професором в Гарварді тюркських мов. Інший його колега, професор Ігор Шевченко, світового рівня візантолог. Один вихідець з Західної України, Пріцак, інший Ігор Шевченко з Східної, з Київщини, які фактично стали світового рівня науковцями, потрапили в Гарвард, досліджуючи речі, пов'язані з Україною, але не українську історію як таку, а потім стали засновниками тут українських студій. Тобто, можна, виражаючись сучасною бізнес-мовою, вони тоді запітчили ідею того, що українська історія гідна того, щоб мати вивчатись на такому рівні. І вони це зробили дуже, дуже добре і дуже ефективно. Так що той інвестмент, який вони зробили своїм пітчем, ми продовжуємо з нього користати і розбудовувати, звичайно. І це справді неймовірно вражає, що ще у 1970-ті, в часи тотального орадянщення, змогли закласти таку базу. І зараз, в наші часи, інститут фінансується вже не громадою, а бюджетом Гарварда. І дає можливість повноцінно викладати студентам, зокрема, українську історію, попит на яку нині очікувано збільшився. Свого часу великий попит був після цих атак в вересні 9/11 на Нью-Йорк, вивчення ісламу. Зараз, якщо дивитися на те, хто подається на ці програми і так далі, майже половина хочуть так чи інакше спеціалізуватися з України. Коротше кажучи, для адвокації та вивчення України існування цієї установи – це актив, значення якого, м'яко кажучи, важко переоцінити. Ще один дуже цікавий гарвардський актив знаходиться зовсім неподалік від Українського інституту. Це власний Гарвардський музей мистецтв. Його колекції почали формуватися ще у 19 столітті, і зараз тут зберігається понад 250 000 експонатів, що робить його одним із найбільших художніх музеїв у Америці в цілому, не кажучи вже про університетські. Тут є твори найвидатніших художників – Моне, Рембрандта, Мунка, а також стародавнє мистецтво Сходу. Це все сюди передавали колекціонери та випускники, а також привозили з власних гарвардських наукових експедицій по усьому світі. Але я усе ще не буду робити вигляд, ніби я шарю у мистецтві, тому рубрика, яка вже себе зарекомендувала із коментарями до картин. Коли сказав друзям, що не підеш з ними на пиво. А це коли нарешті виїхали з пацанами на шашлики, як домовлялися вже 5 років. Коли на вечірці знайшов гітару і намагаєшся вразити її своїм умінням грати. Коли намагаєшся пояснити дружині, наскільки сильно ти хочеш той велосипед. Коли випросила в старшої сестри шмотки на побачення. І як я поводжу себе на вечірці, коли хтось привів туди собаку. Та унікальність цього музею в тому, що студенти і дослідники мають доступ вивчати картини під мікроскопом, цілком буквально, щоб дослідити процес деградації картин і якісніше їх реставрувати, а також вивчати історію мистецтва за зміною матеріалів, що використовувались. Взагалі просто мозок зривається від того, скільки всього різного досліджується і вивчається у Гарварді. Тут існує понад 100 дослідницьких центрів та інститутів абсолютно різних напрямків. Мистецтво, етика, штучний інтелект, астрофізика, окремі країни чи регіони – майже все, що можна собі уявити. І тут навчаються понад 25 тисяч студентів у 13 школах або факультетах, теж абсолютно різних, від богословства до стоматології. І кожна з цих шкіл має певну автономію в межах університета і є одним із найкращих у світі у своїх галузях. Цікавий факт про Гарвард в тому, що попри всю елітність цієї інституції, тут є спеціальний департамент фінансової допомоги, який допомагає сюди вступити тим, хто, власне, не має можливості платити ті величезні гроші, які вони просять за комерційне навчання. Конкретна сума, звісно ж, залежить від конкретної школи, але в середньому це в районі $100 тисяч на рік. Та згідно з офіційною статистикою, більше половини студентів вчаться на стипендіях та не платять за навчання, а чверть не платить взагалі ні за які супутні витрати, як житло чи харчування.
Ще одна особливість Гарварда та інших університетів Ліги Плюща – об'єднання найбільш старих та престижних вишів Америки у тому, що в них не існує спортивної стипендії, яка є базою у більшості навчальних закладів Америки. Тобто всі вступають за академічні досягнення, а спорт вже якось потім. Тобто справді рівні шанси майже для усіх. Я, чесно кажучи, про це не знав. Думав, що тут все за гроші, все доступно тільки якимось дітям американських мільйонерів, але ні. До Ліги Плюща може потрапити кожен. Я першокурсниця в Гарварді, вивчаю прикладну математику на урядовому напрямку. Скоріше за все, я буду робити різні оптимізаційні програми, які будуть там визначати, наскільки певне законодавство чи там певна політика буде ефективною чи менш ефективною, чи кошти, які будуть виділятися, буде ефективно enough чи не зовсім. Спеціальність, яку обрала Анна, звучить як щось, що цілком могло б допомогти по поверненню до України. Але попереду ще 4 роки навчання і насичене гарвардське життя. У мене є таке упередження, можливо, що в Гарварді це вчаться такі всі вищого суспільства, елітні, пафосні люди, які носять дорогі костюми і звисока дивляться на всіх інших. Наскільки моє упередження є правдивим? Можливо, на 50%. Мабуть, найбільше прослідковується це в саме ідеї того, що є різні братерства, fraternities, sororities, які є неофіційними в Гарварді. І це доволі ексклюзивно. Туди можуть потрапити люди тільки якщо їх запросили. You are one of the oldest, one of the most exclusive clubs, not just at Harvard, but in the world. У мене є сусід, він син Конана О'Брайена, це відомий ведучий в Америці. Окей, так. Один з моїх друзів, ось. Їхній світ прям навпроти нашого, тому ми доволі часто спілкуємося. Вони іноді допомагають нам речі переносити, коли нам треба якась допомога, щось такого. Але такого якогось надмінництва немає. Вона, як і всі інші студенти, живе у гуртожитку. Тобто, ким би ти не був, жити десь собі окремо варіанту немає. Такі гарвардські правила. Коштує університетське житло для тих, хто не на пільгових програмах, в районі $1000 на місяць. До кімнат студентів через правила приватності мене з камерою не пустили, але можна повірити на слово, що умови більш ніж пристойні. Наразі я живу з 5 людьми в одному світі. Це така міні-квартира, але без кухні. У нас є ванна, у нас є вітальня, 3 кімнати. Мені дуже пощастило взагалі зі своїми однокімнатницями. Вони доволі respectful of the space and everything. У нас доволі дуже гарні комунікація між собою. Сусідки Анни родом з Сінгапуру, Ірану, Хорватії та Китаю. Максимально інтернаціональна тусовка, яку зібрали під одним дахом. Всі першокурсники живуть окремо від старшокласників. Ми живемо в Гарвард-Ярді, тобто всі дорми для першокурсників, вони знаходяться в Ярді, ми між собою там перетинаємося дуже часто. В основному це зроблено для того, щоб ми познайомилися ближче зі своїми однокласниками через те, що в нас близько 1500 студентів на першому курсі. Тобто ніякого соціального нерівенства немає при навчанні чи при побуті? Всі в одних умовах? Всі в одних умовах. Університет намагається зробити це максимально інклюзив для студентів. Тобто навчання в такому виші – це ще й унікальний шанс познайомитись з дуже розумними людьми з абсолютно різних соціальних кіл, культур, що зібрані в одному місці та спілкуються однією мовою. І це, в свою чергу, максимально логічна підводка для того, щоб розповісти вам про те, що якщо вам для чогось треба підтягнути свою англійську, чи то для навчання, чи то для роботи, чи просто для себе, для споживання контенту чи подорожей, можна скористатись платформою EnglishDom. І перевага цього сервісу в тому, що усе навчання відбувається на, власне, їхній платформі, яку вони спеціально розробляли під свої потреби. Там безліч різних інструментів, застосунок для вивчення нових слів, а головне, що всі заняття відбуваються один на один, і викладачів достатньо багато, щоб підібрати їх за вашими потребами та вашим поточним рівнем. Я сам особисто це пробував, перш ніж взагалі записувати якусь інтеграцію, і це мені здалося справді зручним. Ну і ви самі, власне, можете спробувати абсолютно безкоштовно на першому пробному занятті, на яке можна записатися за ось цим QR-кодом або за посиланням, що лежить у описі. Ну і, звісно ж, традиційно, якщо вирішите займатися далі, то маю для вас промокодик на знижечку.
І на цій ноті ми з вами повертаємось, власне, до одного з ключових питань. Що треба простому учню з України для того, щоб поступити в Гарвард, наприклад? Окей. Одного бажання мало, я це зразу скажу. Тобто бажання – це велика частина успіху, треба горіти цим, бо перед цією дитиною постане велика кількість викликів. Зараз, якщо можна там дати одну пораду взагалі, то це була б англійська мова, звичайно. Англійська мова без неї взагалі нікуди. А по-друге, це математика, тому що обов'язково здавати тести SAT, там є математична частина, англійська частина. І третє – це оце мистецтво написання есе. Ти просто дуже влучно маєш описати себе, якусь характеристику себе, про яку вони питають. Тобто, як «Волку з Уолл-стріт продай мені себе»? Саме так, ти маєш себе продати. І от коли ти, до речі, вступаєш, треба дивитися от з точки зору саме Гарварду. До нього в 24-му році подалось 40 тисяч студентів. Ого. Взяли менше, ніж 2 тисячі студентів. Тобто acceptance rate 4%. От як ви думаєте, як Гарварду от взяти і набрати цих людей? Ці люди мають якось відрізнятися, вони мають бути класними. Не просто класними, тому що вони пишуть, я хочу навчатись в Гарвард, бо ти найстаріший, найкрутіший університет. Вони так про це знають. Розкажи мені про себе, розкажи мені про свою глибину, про свою різносторонність. І це ти маєш показати через свою аплікашку. Цих аплікашок та цих есе Юлія бачила вже не одну сотню, адже вже більше 10 років керує фондом Ukraine Global Scholars, який допомагає українським абітурієнтам із малозабезпечених родин і тепер в тому числі і дітям героїв вступати до американських навчальних закладів. Фонд ми заснували у 2015 році. Заснували ми його зразу після Революції Гідності, тоді, коли я, мій чоловік, інша співзасновниця Юлія Сичикова, яка зараз в Києві, ми всі стояли на Майдані і ми думали, як ми можемо допомогти нашій державі, що ми знаємо найкраще. Найкраще ми знали, як навчатись за кордоном, бо всі ми навчались там. І це дуже сильно змінило наш кар'єрний шлях. Ми знаємо, що там в умовному Гарварді можна навчатися безкоштовно, але чи знають про це українські підлітки? Відповідь була ні. І з тих пір вони допомогли більш ніж 300 українських підлітків, в тому числі вже знайомі вам Анні, отримати майже $80 мільйонів у стипендіях та грантах. А місія заключається в тому, щоб не просто допомогти їм вступити в ці умовні університети Ліги Плюща, але й допомогти їм знайти найкращі роботи в Україні після завершення освіти, і щоб вони повернулися хоча б на 5 років в Україну. Тобто це ви не берете з них гроші, ви це робите на волонтерських засадах, але це єдине, що ви просите взамін. Саме так. А скажи, будь ласка, таке питання. Зазвичай питають в зворотньому напрямку, чи допомагає українська освіта за кордоном. А тут питання, чи допомагає така крута освіта в таких університетах в Україні? Чим вона має різницю? Чи ти приїхав з Гарварда, чи ти приїхав з українського вишу? Це дуже гарне, до речі, глибоке питання, тому що ще, знаєш, 10 років тому відповідь була б ні. А зараз часи змінилися. І зараз все більше організацій розуміють, звичайно, роль тієї молоді з топовою освітою. І ще якщо це там якісь, особливо зараз, інженерні галузі, які зараз нам дуже потрібні в Україні, в оборонці, все інше. У нас, наприклад, зараз дівчинка повернулася в Київ, вона там на оборонку працює, і вона шукає людей собі в команду. Звідки? З цієї спільноти. Вона одразу написала, там, шукає таких-то інженерів, таких-то з таких-то освіти. Диплом MIT обов'язково. Да. І все таки гоп-гоп-гоп. Тобто так же і будується спільнота. І, звичайно, серед цих людей створюються різні знаєш, кружки по інтересам, чи я сподіваюся, вони будуть один одного там і працювати, і робити проекти різні. Ну, коротше, це сила сильна. Спільнота – це сила сильна. І Гарвард настільки вірить у силу спільноти людей, які вже пройшли через його надскладний відбір, що максимально ускладнює можливість цю спільноту залишити. Неможливо вилетіти за академічні недоліки. Тобі допомагають і дуже важко погано вчитися. Але за порушення правил легко вилітіти. Наприклад, поточний SEO Тіктока, Шоу його звати, він був моїм однокласником і його вигнали за те, що він ударив іншого учня.
Вау. І прям було щось розбиралися? Ну, розбиралися, але дуже швидко. Фактично, це порушення правил, і там рішення було прийнято майже в той самий день. Тобто не влаштовуй махач і залишишся у Гарварді, що цілком логічно. А от ще одне почуте правило мене все ж здивувало. Це фізична присутність на лекціях. Тобто, якщо студент не залучений до процесу, то так само легко, як за бійку, може бути відрахованим. Я чув, що навпаки в американській системі освіти не обов'язкова присутність, важливо те, як ти здобув ці знання. Там можеш ти сам в бібліотеці сидіти і читати, тобі там не потрібні лекції, чи це неправда? Я не думаю, що існує там навіть така категорія, як американська система освіти. Вона не централізована. Є державні університети, є приватні. В приватних університетах можуть бути різні правила. Конкретно в Гарвардській бізнес-школі правила постійної присутності. Десь в інших можуть бути зовсім по-іншому. Тобто кожен приватний вуз замовляє музику, як він хоче? Да. Взагалі, приватна власність – це один зі стовпів, на якому історично тримається американська держава. Але в контексті Гарварда до цього стовпа дехто тягне свої пазурі. Трохи іронічно, що девізом Гарварда є Veritas, або в перекладі «істина» чи «правда». І так само називається соціальна мережа, що належить їхньому зараз головному політичному опоненту, а саме пану Трампу. Користуючись усіма своїми можновладськими важелями, він намагається змусити університети, і Гарвард зокрема, виконати список його вимог, за невиконання яких уряд негайно застосовує фінансові санкції. Ліквідація фінансування для досліджень, які ведуться в ділянці медицини, біології, IT-сектор і так далі, і так далі. Великі грантові програми, на мільйони доларів, які держава робила разом з цими приватними університетами, як Гарвард, звичайно, вони їх втратять. Тобто на 4 роки там втратять, ресерч по, наприклад, дослідженню рака чи щось таке інше. От конкретно це там стане на паузу, на 4 роки. Ми мали проект, який фінансувався федеральним урядом. Це було $200 000. На переклад і видання англійською мовою робіт українських письменників, українських поетів і так далі. Ми втратили ці гроші. Адміністрація Трампа наполягала, щоб університети переглянули систему прийому та найму, відмовилися від програм різноманіття та інклюзії і скоротили частку іноземних студентів з 30 до 15%. І також, щоб надали особисті дані про кожного з них, зокрема тих, хто брав участь у різних резонансних мітингах. Хоче здати їх імміграційній службі США для того, щоб їх видворити з США. Там велика кількість таких маленьких, якихось незрозумілих підпунктів, які досить дивні. І Гарвард, як ми знаємо, зараз не піддався цій політиці. Він сказав про те, що ми не будемо всі ці ваші пункти робити для того, щоб зупиняйте нам фінансування на якісь там грантові програми, але ми не будемо цього робити. Інші університети наприклад, вирішили все ж таки піддатися і піти повністю на умови цієї адміністрації. Тобто, ще раз, або виконуй будь-які умови нового уряду, або забудь про фінансування своїх досліджень, якими б важливими для Америки і всього світу вони не були. Звучить як доволі знайомий нам вже стиль трампівських перемовин. Тож, як Гарвард зміг дозволити собі залишатись на стороні своєї, а не трампівської правди? Все просто. Капітал цього 400-літнього універа складає $50 мільярдів. Всі ці роки вони дуже правильно, дуже стратегічно. Ці гроші вони інвестувалися, реінвестувалися, донори дають гроші, вони їх ложать на інвестиційні рахунки. І все це багатство, воно примножувалося всі ці роки. І це $50 мільярдів. Тобто це велика сума. Тобто, по факту, це великий такий, як суверенний фонд, як є в країнах. Це суверенний фонд, саме так. Тобто, ніхто не може їх змушувати, адміністрація не може змушувати, як їм користуватися. Не може змушувати, бо це, знову ж таки, приватний університет. І в цьому його сила. Тобто, для розуміння, приватний капітал або ендаумент Гарварда цілком можна порівняти із ВВП деяких країн Європи. Наприклад, він багатший за Естонію чи Ісландію. Але це, звісно, не живі гроші, якими вже зараз можна компенсувати втрачені гранти. І для продовження повноцінного функціонування Гарвард все ще потребує вкладень від меценатів та випускників. Але і на ці нові приватні надходження уряд планує застосувати свій улюблений метод, а саме тарифи.
Є проект про те, що ці гроші, які ми отримуємо, будуть оподаткуватися десь від 20 до 30%. Тобто це фактично загроза зрізання бюджету на 20-30%. Ця політика, яка проводиться, вона дуже-дуже недалекоглядна. Намагаючись прогнути університети під себе, уряд зараз скоріше провокує відтік найкращих мізків у більш комфортні для роботи місця. Світ науковий, він міжнародний світ. Ми маємо колег в Канаді, ми маємо колег в Європі, ми маємо колег десь іще. І ось ці люди, які займаються безпосередньо дослідженнями, вони поїдуть до своїх колег там, де є фінансування. І просяде в першу чергу Гарвард, Єйл, просядуть Сполучені Штати Америки. Дуже вам дякую. Сподіваюся, що історія зробить виток і все повернеться. Я також, але вона робить витки тільки тоді, коли ми її підштовхуємо. Гарвард пережив чимало витків історії, і жоден тимчасовий керівник не здатен так просто зрушити цю глибу з місця. Бо спільнота сильніша за санкції. І маю сміливе припущення, що Гарвард стоятиме, поки існують Сполучені Штати, а між Бостоном та Кембриджем тече річка Чарльз. І цю річку я тут згадав не просто так, або хотів трохи поговорити про згадане раніше академічне веслування. Бо цей неймовірно красивий спорт був взагалі найпершим в історії США між університетським змаганням. І грести за честь університета – це щось із області дуже елітних досягнень, дуже елітних студентів, дуже елітних вишів. Оце вони собі грибуть і не підозрюють, що хтось у той час робить застосунок, який вони вигадали. Сьогодні в нас більш типова бостонська погода і найкращий антураж, щоб доєднатися до типової бостонської активності. Зараз академічне веслування є не тільки студентським спортом, а і народною місцевою фізкультурою. А хто я такий, щоб не увірватись у якийсь спортивний двіж? І один з ключових нюансів цієї активності, який робить його не дуже доступним прямо для всіх, є вартість цих довгих крихких човнів. В районі 10-15 тисяч доларів за одномісні і до 50 за змагальні багатомісні моделі. І вздовж узбережжя розкидані веслувальні клуби різного рівня елітності, в яких займаються як студентські команди, так і окремі спортсмени під пильним наглядом інструкторів, таких як, наприклад, Бет. Вона досвідчена тренерка паралімпійської збірної США, і в той приємний сонячний ранок вона якраз мала заняття з Кембелом. Одна з його ніг паралізована через укус якоїсь підступної комахи, ще одна фобія до списку інших. Але він дуже крутий, займається декількома видами спорту і в тому числі намагається пробитися до основної паралімпійської команди США. Задача Бет – допомогти йому розбиратись з конструктивними особливостями його човна і, а вже ж, слідкувати за технікою, іноді даючи підказки чи якусь професійну додаткову мотивацію. You suck! Does that help? There it is. Як на мене, це абсолютно прекрасна з естетичної точки зору історія. Ти буквально ковзаєш над водою, навколо якісь качечки літають. Прям хотілося б самому спробувати, але зрозумів, що це не так просто, як здається збоку. Взагалі не так просто. Окрім того, що це фізично дуже важка активність, в якій задіяно усе тіло, човни є дуже нестабільними, і перші заняття просто уходять на те, щоб зрозуміти, як ними керувати. It's about balance and it's about technique, because what you're doing in your body all has to be very centered and controlled, and it's actually precise movements of the hands, arms, legs, feet. If you're not focusing completely on what you're doing and your mind wanders, the boat catches you at it, right? And it feels terrible. So as soon as you let your mind wander and the stroke goes poorly, then it forces you to think again and focus back in. And so it's quite therapeutic
І мені здається, це цілком пояснює, чому саме цей спорт став одним із найбільш провідних серед студентів таких бажаних вишів Америки. Бо це насправді не просто фізкультура, а й свого роду кардіомедитація, яка чудово розвантажує мозок між важкими дослідженнями або виснажливим навчанням. Ну і звісно ж, як я й казав, це найстаріший спорт, в якому виші почали змагатись між собою, і регата між Гарвардом та ще одним університетом з Ліги Плюща з міста неподалік – це історія протистояння, яка почалася в середині 19 століття і традиційно продовжується і досі. І до цього самого конкурента я і вирушив далі. Історія Нью-Гевена, як на мене, є збиральним образом американського містечка на східному узбережжі. Заснована нова гавань, так це звучить у перекладі, трохи пізніше за Плімут і Бостон, і також релігійними біженцями з Англії. Про становлення Бостона і Сполучених Штатів я детально розповідав у попередньому відео. Так от, довгий час місто було торговельно-портовим вузлом і пізніше індустріальним хабом. Зокрема, тут був величезний завод з виготовлення знаменитих рушниць Вінчестер, які відіграли важливу роль у захопленні земель корінного населення. Але в середині 20-го століття Нью-Гевен, як і більшість інших американських індустріальних міст, почав стрімко занепадати. Фабрики закривались або виїжджали з міста, виробництво автоматизувалось, а конкуренція з-за кордону зростала. Міська влада не змогла адаптуватись до постіндустріальної економіки, і почалися проблеми з безробіттям, рівнем злочинності та наркотиками. І зараз це місто із населенням як пів Житомира намагається потроху відроджуватись через науку та медицину. Але соціальна сегрегація все ще дуже відчутна. Саме по собі місто Нью-Гевен не те, що було надмірно цікавим. І єдине місце, що тут представляє інтерес, це знаменитий Єльський університет. Єль був заснований у 1701-му і був третім найстарішим вишем Америки. І також був третім після Гарварду і MIT університетом, куди фонд «Діти героїв» привіз наших потенційних абітурієнток на мотиваційну екскурсію. І на відміну від попередніх двох універів, які є гармонійними доповненнями Бостона і Кембриджа, Єль дуже контрастно виділяється від решти міста. Його кампус буквально витягує на собі імідж усього Нью-Гевена. Тобто майже все красиве чи готичне, що є у місті, це єльське майно. Тут вчиться приблизно 15 тисяч студентів, і коштує це плюс-мінус як у Гарварді, в районі соточки тисяч доларів на рік. І так само приблизно половина студентів отримує від університету щедру фінансову допомогу. Провідними факультетами тут є потужна і важлива для міста медична школа, а також гуманітарні, театральний і літературний. Ну і також знаменита юридична школа, яка десятиліттями вважається найкращою в США. Серед примітних випускників Єля – актори Меріл Стріп, Едвард Нортон, Девід Духовний і 5 президентів Сполучених Штатів. Троє з них, до речі, були членами закритого єльського братерства Skull and Bones, або череп та кістки, яке було засноване ще у 19 столітті і з тих пір залишається однією з найвпливовіших студентських спільнот у Америці. Чим вони там займаються, ніхто точно не знає, бо на те вони і закриті братерства, але про таємничу атмосферу навіть є декілька голлівудських стрічок, хоч і доволі посередніх, і навіть ціла відсилка у «Сімпсонах», що є безпосереднім підтвердженням важливості для американського фольклору. А ще існує низка теорій змов, що черепокістківчани, серед яких, окрім президентів, у різні роки були дуже впливові панове, за лаштунками керують країною. Не знаю, наскільки ця байка правдива, але цікаво те, що на президентських виборах 2004 року одразу обидва кандидати були саме з цієї спільноти. Взагалі, культура створення університетських братерств зі своїми традиціями і ритуалами була запозичена з британських коледжів, де існувала на декілька століть раніше. Ще одне явне запозичення – архітектурне. Складається враження, ніби ти не на східному узбережжі Америки, а десь у середньовічній Британії. Така візуальна схожість із старими англійськими коледжами – це зовсім не випадковість. Тому що, коли Єль почав розбудовуватись у 19 сторіччі, вони цілеспрямовано вирішили обрати стиль, що буде нагадувати Оксфорд або
англійський, відповідно, Кембридж. І підійшли до цього дуже і дуже відповідально. Усі нові будівлі в кінці 19-го та на початку 20-го століття проєктувались у впізнаваному готичному стилі. Для цього підбирались відповідні матеріали, які ще й цілеспрямовано зістарювались. І побільше на деяких будівлях спеціально обливали фасади кислотою, щоб придати їм такий старовинний вже почорнілий вигляд. І апогеєм цього стилю у самісінькому центрі кампуса є велична будівля бібліотеки, яку, якщо б не студенти, що працюють всередині, цілком можна було б прийняти за якусь прадавню церкву. Будівля бібліотеки виглядає саме так, тому що її архітектор завжди в своїй кар'єрі хотів збудувати базиліку. Але замовлення було на бібліотеку, та від своїх амбіцій він не відмовився і зробив ось таке. А ось цей вже набагато більш модерністський куб, що стоїть поруч, це ще один бібліотечний корпус, який є одним із найунікальніших у світі. Його стіни зроблені із тонкого мармуру, який ззовні виглядає суцільним, але зсередини є напівпрозорим і пропускає трохи натурального світла. А скляний саркофаг всередині містить 180 тисяч рідкісних старовинних видань та манускриптів. Мабуть, рукописа Сковороди там немає, але виглядає просто космічно. Одним із найкоштовніших артефактів тут є декілька томів Гутенбергівської Біблії, першої друкованої Біблії в історії. Вартість одного тому може сягати десятків мільйонів доларів. І вони ось так собі лежать в оточенні скла, мармура та студентського життя. Мене дуже вразило те, з якою деталізацією вони відтворили тут усю цю готичну естетику. Ці хитросплетіння алей та коридорів, затишні подвір'я для роздумів, будівлі гуртожитків, вежі з навчальними аудиторіями, і кампус не викликає якихось інших асоціацій, окрім найочевиднішої. Це дійсно справжній американський Гогвартс з фантастичною атмосферою, але в оточенні не лісів та гір, а не дуже процвітаючого міста, яке підкидає університету нові і нові виклики. Велике споживання опіоїдних речовин ін'єкційним шляхом, що також негативно впливає на поширення ВІЛ-інфекції. В США це досить велика проблема, вона мала кілька великих хвиль розвитку. Ось в цій вже не надто гогвартсівській на вигляд будівлі вчені медики і, зокрема, наш співвітчизник займаються пошуками шляхів вирішення все ще актуальної проблеми ВІЛ-інфекцій та наркотичної залежності. Ми намагаємося залучити як можна більше людей до лікування і зменшити шкоду від вживання наркотичних речовин. Роман пояснив, що зазвичай, коли людина має опіоїдну залежність і знаходиться на замісній терапії, то має щодня приходити до клініки і отримувати препарат. І, як виявилось, наш український досвід зараз дуже допомагає у розробці реабілітаційних програм для американців, які не мають у цього щоденного доступу до життєво важливих ліків. З початком Великої війни, особливо в прифронтових регіонах, можна було отримувати лікування до 30 днів. І це такий дуже безпрецедентний випадок, що саме препарати можна було отримувати на такий довгий термін. І люди мали час переміститися, переїхати в інший регіон, знайти житло, знайти нового лікаря в новому регіоні. Це актуально для Штатів, тому що це регіон з досить високим рівнем природних катаклізм. Урагани. І як було, наприклад, в Кароліні, в Південній Кароліні, в Північній, вони були дуже вражені, власне, останнім ураганом, який був в минулому році. І багата кількість людей були переміщеними також через це. І ми розуміли, що, наприклад, цей досвід, який Україна мала, можна застосувати тут. Тому воно все взаємопов'язане. Після цієї історії я по-справжньому усвідомив значення Єля для цього регіону. Це дійсно не просто красива листівка посеред Нью-Гевена, а справжнє містоутворююче підприємство, найбільший роботодавець міста і в найбуквальнішому сенсі його рятівник, адже під патронатом університету знаходиться навіть головна міська лікарня.
В історії Єльської медичної школи була безліч надважливих відкриттів в області імунології, онкології, нейрології та багато чого іншого. І зараз тут, наприклад, ведуться провідні дослідження у галузі генетики. І наші делегації показали, наприклад, дослідження доцента Масіліані. Його лабораторія спеціалізується на вилученні ДНК із археологічних решток для того, щоб реконструювати міграції, адаптацію та генетичне різноманіття людинок у різні етапи історії. На практиці це, наприклад, може допомогти спрогнозувати, як вже сучасні люди реагуватимуть та адаптуватимуться до глобальних стресів, нестачі ресурсів, епідемій, змін клімату тощо. І трішечки доторкнутися до такого важливого дослідження було навіть більш надихаючим, ніж побачити усю цю студентську естетику навколо. Мене ж загалом Єль та Нью-Гевен найбільше вразили своїм дуалізмом. З одного боку, ця вся відтворена готична історія з елітними таємними суспільствами, а з іншого – занепад та усі супутні проблеми типового американського міста. А ось цей вже, в свою чергу, не дуже типовий для Америки будинок із чорного дерева і вкрапленнями японської архітектури знаходиться у одному з передмість Нью-Гевена. Буквально в парі хвилин від цього, не побоюся цього слова, архітектурного шедевру, знаходиться так званий трейлер-парк. Територія, на якій розташовані причепи, у яких проживають люди із не найблагополучніших шарів суспільства. А до цього ж будинку нас запросила одна дуже цікава родина із, можна сказати, спадковим єльським походженням. Це Ірина Соломко, українська журналістка та телеведуча, Едріан Боненбергер, чоловік Ірини та ветеран армії США, і власник неймовірно харизматичних вусів Грег Боненбергер, батько Едріана. Так от, Едріан та його батько – випускники, власне, Єлю, які мають чимало надихаючих історій із студентського життя, які ми і приїхали послухати. Це була дуже по-домашньому затишна зустріч із дуже приємними людьми і дуже смачною їжею. Так, я і у випуск про університети всунув, як я щось поглинаю, адже це фірмова нью-гевенська апіцца, відсилка до якої була навіть у тому самому скетчі Сімпсонів про череп та кістки, тож я не втримався. Та найголовніше, що в той вечір було дуже багато цікавих розмов та інсайтів про навчання у тих самих вишах. You have graduated from Yale 20 years ago? 2002, yeah, I graduated from Yale in 2002. And what would you say is the most important thing that these kind of universities give to young people? The most important thing that a university like Yale or Harvard or any great university gives to people is a group of like-minded individuals that you can be friends with, that you can network with, that you can have share a life with, in a sense, you know, a life path. So basically the biggest capital that the university gives you is not the knowledge, but the community. That's exactly right. This is also something that helps Ukraine carry on for so long, the community. Yeah. I completely agree. Едріан дуже добре орієнтується в ситуації нашого з вами сьогодення, адже, будучи ветераном і маючи відповідний досвід, ще з 14-го року відвідував Україну і навчав наших військових. А Ірина тоді працювала над серією документальних проєктів про Революцію Гідності і війну на Сході. Власне, в ті переломні часи для України вони познайомились та одружилися. And I think Euromaidan was like the university or college in a sense for Ukraine as a society, because you had so many people, the volunteers bringing firewood and food and blankets to Maidan Square, and you had people working together, people in Lviv, people in Kharkiv, everybody working together to make Ukraine into what they thought it should be. And all of that volunteer energy went right from Euromaidan into protecting the country. Порівняння однієї з найважливіших подій в історії України з елітними американськими вишами було неочікуваним, але доволі влучно підбиває підсумок, який я зробив у своєму гарвардсько-єльському дослідженні. Спільнота – це сила сильна, і саме здібність університетів об'єднувати людей і створювати їхню синергію, яка рухає вперед прогрес, є головною цінністю, а не умови проживання, просунутість лабораторій чи глибина бібліотечних запасів. І це працювало в усі часи і на усіх рівнях. Спільнота бостонців колись розпочала те, що стало зрештою Сполученими Штатами. Спілка українських вчених і діаспорян створила унікальний дослідницький інститут, а спільнота небайдужих людей – проєкт, який допомагає дітям, які втратили найдорожче. І дивовижним чином зібрав усіх нас в один час у одному неочікуваному місці.
І це в нас теж свого роду підводка до збору в кінці відео, адже фонд «Діти-героїв» існує не тільки за рахунок різних корпоративних меценатів, а й за рахунок підтримки небайдужої української спільноти. Тож, якщо маєте бажання підтримати їхню освітню ініціативу, то можете зробити це за ось цим QR-кодом або традиційно посиланням у описі відео. Перепрошую за мій голос та зовнішній вигляд. Я тут в кінці літа примудрився десь хапанути ковід і зараз паралельно з монтажем цього діла якось намагаюсь видужувати. Ну, якщо ви віддаєте перевагу все ж донатити на Сили оборони, то закликаю долучитись до ось цього збору. Його відкрив мій колишній роботодавець, компанія Altexsoft, спільно з фондом «Повернись живим» на обладнання позицій для 43-ї бригади. Як завжди, вони частину закинули від компанії, а частину збирають від спільноти. І також, кому релевантно, вони продовжують наймати. Посилання на їхні вакансії у описі відео. Ну і я все ще традиційно вдячний за те, що вони потроху продовжують підтримувати мої ці контенторобні мандрівки, в тому числі ось цю, що була до Америки. Ну, а що стосується, знову ж таки, самої подорожі, то було б максимально нелогічно, опинившись на Бостонщині та на Нью-Гевенщині, не завітати до Нью-Йорка. Власне, туди я зараз і під'їжджаю, і маю амбіцію щось про те підзняти. І якщо це щось в мене вийде, то ось сюди вставлю невеличкий анонс. Що можу сказати? В Нью-Йорку в мене було майже перманентне відчуття, ніби я у декораціях якогось старого кіно або влога на Ютубі. І серед усіх міст, де я був, саме тут очі найбільше розбігались від екстравагантності людей, постійності руху, неймовірності атмосфери і всього дивного, що взагалі відбувалось навколо. I wanna go back to Miami! Fuck New York! І якщо спробувати вмістити усе в один невеличкий анонс, то ми з вами дослідимо найцікавіші місця Великого Яблука від футуристичного вулика до ядерної субмарини, яка колись чергувала біля Камчатки. Поговоримо про справжнє життя в одному із міст мрії, скуштуємо найвизначніші місцеві страви у легендарних закладах з чергами на піввулиці. Потрапимо на одну з нових бродвейських вистав, яка просто задрала планку театральних спецефектів. І відвідаємо неймовірно круті українські проєкти та улюблений хайковий маршрут нью-йоркців. І так, я люблю трохи подушніти про історію та урбаністику, тож про них теж поговоримо. І, як завжди, трохи упереджено, раджу підписатись і натиснути на дзвоник, щоб це діло не пропустити. Дякую вам за те, що подивилися це відео, за те, що залишаєте свої враження чи питання навіть у коментарі, за те, що клацаєте різні ютубні клавіші. І, звісно ж, побачимось з вами у наступному відео.